Но интересно, что вы знали лично и знали Сержа Саргсяна. Интересно, вы ожидали, что он уйдет или что он будет сопротивляться как наш легитимный до конца и перейдет вот эту грань кровавую? Как вы вот лично считали, зная его? Я не думав, що відставка станеться так швидко. У мене було таке відчуття, наскільки я можу читати обличчя по тому короткому, хоча неодноразовому спілкуванню, що він би не пішов на варіант умовно Януковича. Чи відверто скажу, якби в такій ситуації, як Янукович опинився Порошенко, в мене нема сумніву. Хотів би помилитись, думаю, що не помиляюсь. Він віддав наказ застосовувати зброю раніше. Порошенко? Так. Да. Я в цьому переконаний. З різних причин. Але думаю, що Саргсян не зробив би цього. Хоча для мене було несподіванкою. Я бачив всі ці наростаючі протести. І навіть коли їхав ще по дорозі на ефір, я бачив уже це рішення, десь на відстані потиснув руку. Правильно зробив. Ну да, но